Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це передача «Вектори духовності». З чим почасти за своїм незнанням ми пов'язуємо церковне життя? Храмова будівля, ікони, свічки, служба і головне начало усього цього духовного світу – священик. Так нам здається. Звичайно, усе згадуване присутнє в храмі і важливе, але за Господнім порядком – ієрархією. Все, що відбувається в храмі, організує нелюдська воля. Початок церкви, її першооснова у Дусі Святому. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священик Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, розібратися, навіщо Господь дає церкві, народу Божому, пастиря, ведучого, і яким має бути предустановлене Богом служіння в храмі. Отож, ми розпочинаємо 186-й випуск програми «Вектори духовності». Вітаю, шановні глядачі! На цьому тижні Православна Церква святкує введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли Діві Марії виповнилося 3 роки, її благочестиві батьки Іоаким і Анна приготувалися виконати свою обітницю. Вони скликали родичів, запросили одноліток своєї дочки, одягли її в найкращий одяг і у супроводі народу та при співі духовних пісень повели до Єрусалимського храму для посвячення Богові. Там Первосвященник зустрів і благословив її, як це він завжди робив з усіма, хто присвячувався Богові. Потім, за натхненням Святого Духа, він ввів її до святая святих. Святий Дух відкрив первосвященнику, що Марія достойна входити до самого священного місця, бо вона призначена Господом стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям вхід до Царства Небесного. Іоаким і Анна, виконавши свою обітницю, повернулися додому, а Марія залишилася жити при храмі. Там вона разом з іншими дівами вивчала закон Божий та навчалася рукоділлю, багато молилася, читала священне писання і постувала. При Божому храмі Пресвята Марія жила приблизно 11 років і виросла глибоко благочестивою, в усьому покірною Богові, надзвичайно скромною та працелюбною. Вона дала обітницю ніколи не виходити заміж, тобто назавжди залишитися дівою. Дух Божий і святі ангели охороняли божественну отроковицю. День введення в храм Пресвятої Діви Марії вшановується як велике свято, котре в церковних піснеспівах називається передвістям Божого благовоління до людей. Від цього свята у храмах лунають духовні співи, які своїм змістом нагадують про наближення Різдва Христового, пришестя Спасителя, яке б не відбулося, якби не дівчинка на ім'я Марія, котру цими днями було введено до Єрусалимського храму. Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 186-й випуск передачі «Вектори духовності». Сьогодні ми розпочинаємо розглядати важливу і цікаву тему – таїнство священства. Щиро вітаю очі вас у нашій студії, а розпочати дозвольте ось такого запитання. Перші такі дуже важливі з мого погляду поняття – церква і керівництво нею. Церквою керує Христос. Глава церкви – Христос. І правила встановлює Дух Святий у церкві. Це найголовніше. І тому ієрархія, яка... От я, до речі, хотіла про це запитати слово теж, бо воно включається в систему цих понять. Без нього не зрозумієш все-таки, яким так, ми величином до цього підпорядковується церква. Так, і тому важливо розуміти, що ієрархія має будувати життя і направляти життя церковне, ієрархія, священство, винятково, згідно встановлень Духа Святого. Встановлень безпосередньо божественних. Звичайно, організм – це й Бог людський. Найперше в ньому божественне, друге – звичайно людське. І людська складова має свої немочі. Має свої немочі – це може бути гріхи мирян, однакові які гріхи священників або ж представників ієрархії. Ми всі немічні люди. Церква – це є лікарня. От, хто дуже охоче виносити вердикти осудження інколи, на жаль, в наш час це надзвичайно модним стало, вердикти осудження щодо ієрархів або ж християн віруючих, то варто пам'ятати, що церква – це є лікарня.
В лікарню хто приходять? Хворі. І я, до речі, інколи деяких мирян закликаю, як ставитися до звинувачень, тому що такі звинувачення можна почути. Ось ти такий-сякий, така-сяка, ще ходиш до церкви. Як треба християнинові православному відповідати на це? Так, я такий. Ти скандаліст. Да. Вибачте, я скандаліст. Каюсь. Ти такий-то. Так, я такий. Так ти ж до церкви ходиш, майже 99% потім буде отакий удар. Так ти ж до церкви ходиш. І краще всього відповісти в такій ситуації так. Да. Уяви, який я був би, якби не ходив до церкви. І тому, так, ми визнаємо себе хворими, але ми прийшли сюди в лікарню, щоб уздоровитися. Першу справу, яку чинить Дух Святий в людині, доторкаючись до людського серця, людині відкривається, що зовсім вона не є центром світу, що зовсім не навколо неї все крутиться. І людина починає бачити виразки своєї власної душі. Пожадливість, заздрість і інші мерзоти, за які соромно. Це особливий духовний стан, в якому людина переживає і смирення, і одночасно із цим радість звільнення. Тому що благодать звільняє. Там, де Дух Христовий, там свобода, говорить Священне Писання. Бо свобода від власних страстей – це і є єдина справжня свобода. Ну і нарешті, дуже коротко, отче, ще одна дуже важлива величина або поняття, яка допомагає зрозуміти те, яку роль відіграє церква в нашому житті, навіщо священник поставлений у церкву Богом і так далі. Народ Божий, от так дуже часто говорять, або миряни. Що означає це поняття? Це поняття напряму пов'язане з святістю. Що таке є святий? Це відокремлений. Агіос грецькою мовою, в давній єврейській також саме це слово обозначало. Відосвятий – це відокремлений, присвят. Коли хтось присвятив себе на служіння чомусь, це значить відокремила людина себе від усіх справ і займається лише чимось певним. Коли ми говоримо на купіль, в якій хрестять у церкві дітей, ми говоримо свята купіль. В жодному випадку не може будь-яка інша рідина для господарських справ туди бути поміщена. Тому що відокремлена для певного вжитку ця свята купіль. Подібним чином, святість в Старому Заповіті, коли вживався народ Божий, народ Ізраїлів, це була відокремленість від інших народів, які не мали божественного откровення. Ну, наприклад, заповідь про те, що не можна їсти свинину. Тому що всі язичники вживали свинину. Деякі у вигляді свиней зображали демонів, яким вони поклонялися в своїх божницях язичницьких. І тому, щоб уникнути оцього єднання, спілкування соціального, політичного, а потім і духовного спілкування із світом щоб язичницьким. Щоб не розчинитися у цьому світі. Звичайно, було оця межа відокремлення. Це був один із способів посвячення Богові. І відокремили від інших людей. Коли ж наступили часи Нового Заповіту, то ця відокремленість вже в церкві новозаповітній, ця відокремленість від гріха повинна приходити по кордону людського серця, по кордону людських справ. Не за етнічною ознакою, звичайно, так? У Христі Ісусі немає ні іудея, ні еліна, тобто немає етнічних розбіжностей якихось. Це категорично неприпустимо християнинові православному говорити, що ось та вища національність, а та нижча – це абсолютно протиречить благодаті Духа Святого і євангельському духу. І немає ні раба, ні вільного, говорить святий апостол Павло. Тобто немає різниць соціальних в християнстві. В християнстві головний камертон – це серце, так? Це серце, яке християнин має ставити на сторону чистоти Божої. На рівні твого серця, твоїх розмірковувань, твоїх пріоритетів і інтересів проходить та межа, по якій існує освячення. Ти присвячуєш собі Богові, коли намагаєшся, от хочеться християнинові прийняти спокуса, участь у тому, щоб когось обсудити. Згадую слова з Євангелія про обсудження. І заставляю свої вуста зімкнутися.
не прийняти в цьому участь. Це вже акт посвячення себе Богові. Хочеться в своєму серці бачити, що є багатство. Хочеться, так і хочеться позаздрити. І починає цей змій заздрощів піднімати свою голову, цей порох у душі. Християнин, відчуваючи цей ворожий порох у своєму серці, споглядаючи на це, може таким чином, є різні способи з цим боротися, з цим порухом, але ж можна так. Господи, спасибі тобі, хоч комусь добре. Так, принаймні, направити своє серце до Бога, щоб пригасити оцю отруту, яка із серця піднімається. І тому ось вона, межа освячення, якщо в Старому заповіті це були маркери побутові, відокремлення географічне, соціальне, політичне від язичницьких народів. Зараз ці маркери – це є заповіді, які повинні відображатися людською совістю. Совість сама по собі без тренування в доброчесностях, в молитві, в участі в таїнствах, вона дуже легко погоджується на ті чи інші компроміси, на участь якихось непотребах гріховних. Але якщо совість витончується в доброділенні, у святих отців от є такий вираз, упражнення в благочесті. Це як фізичні справи, в яких тіло набуває гнучкості, сили, виносливим стає подібним чином і в людській душі, коли вона інколи примушуючи себе на творіння добра, вигострює свою совість. І більш тонкими сигнали серця стають, більш чутливими до різниці між добром і злом, гріховним і святим, стає людське серце. Ну, я гадаю, отче, що у наших наступних програмах ми продовжимо знайомитися з таїнством священства. І ось ці поняття, про які ми тільки що говорили, вже будемо використовувати для того, щоб правильно розуміти все те, що відбувається в храмі, яку роль там відіграє насправді священик, до чого він покликаний і хто такий народ Божий. Ми трохи про це вже зараз сказали. Щиро вам дякую, отче. Священство і миряни. Сам Господь, його учні-апостоли встановили правила взаємовідносин між цими учасниками церковного життя. Та головне, що між цими двома завжди присутній третій – сам Бог. Наступного разу ми звернемося до історії таїнства священства. Спробуємо зрозуміти, яким його бачили, з чим пов'язували учні Христові і найбільш віддані їх послідовники. А зараз ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.